Вітаю вас у студії столичних телевізійних новин. Мене звати Марія Будко. І далі ви дізнаєтесь про таке. Жовтневі платіжки киян затримуються на кілька днів. Все через новий алгоритм розрахунку вартості опалення. Протягом року у столиці відремонтували 570 міжквартальних проїздів і прибудинкових територій. Українці відзначають День української мови та писемності. Як школярі, політики та зірки писали радіодиктант національної єдності. Україні вкрай важлива подальша підтримка з боку Євросоюзу у запровадженні реформ та втіленні у життя угоди про асоціацію з ЄС. На цьому наголосив президент Петро Порошенко під час зустрічі з високим представником ЄС із закордонних справ та політики безпеки Федерікою Могеріні. Вона, в свою чергу, відзначила, що Євросоюз залишається об'єднаним у підтримці України і щодо деескалації ситуації на Донбасі і у питанні Криму, і стосовно розвитку реформ в Україні. У ході зустрічі окремо зосередили увагу на конституційні реформі у частині децентралізації та судової системи. Сторони обговорили і різні аспекти вирішення конфлікту на Донбасі. Ключовим елементом був і залишається безпекова складова виведення російських військ. І мені було дуже приємно почути тверду позицію пані віцепрезидента щодо санкцій, які чітко прив'язані до імплементації Мінських угод і деокупації Донбасу. Я хотів би подякувати пані віцепрезиденту за те, що вона твердо, стійко відстоює позицію необхідності повної імплементації Мінських угод. Минулої доби у зоні проведення АТО було неспокійно. З вечора бойовики на Артемівському напрямку з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали Майорськ, Зайцеве та Шуми. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї вели прицільний вогонь по наших позиціях у районі Щастя. А на Маріупольському по Широкиному працював снайпер, повідомляє штаб. Найбільше обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку. З озброєння БМП-2, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російські найманці 6 разів обстрілювали район Авдіївки, тричі Піски, а також вели вогонь по Верхньоторецькому, Красногорівці та Опитному. Загалом минулої доби по наших позиціях було здійснено 20 обстрілів. За минулу добу внаслідок цих бойових дій загиблих українських військовослужбовців, на щастя, немає. І лише один отримав поранення. Це сталося в Майорську. І вчора вранці неподалік міста Курахова Донецької області перекинувся український бронеавтомобіль. Внаслідок цього загинув один та було поранено 5 військовослужбовців Державної прикордонної служби України. Київські оперативники затримали зловмисників, які ножем поранили двох чоловіків у кафе. З'ясувалося, що між двома компаніями, які відпочивали у закладі, виник конфлікт. Чоловіки почали бійку, а потім хтось дістав ножа. У результаті в одного з потерпілих проникне поранення живота, в іншого – різані рани рук. Зловмисників затримали у сусідньому кварталі за 20 хвилин після інциденту. Вже розпочато кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Жовтневі платіжки киян затримуються на кілька днів. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Він пояснив, це пов'язано з розрахунком вартості опалення за новим алгоритмом. Зокрема, для будинків, де цього року встановлено, але ще не прийнято на комерційний облік, теплові лічильники. У жовтні ці мешканці сплачуватимуть не за тарифом на квадратні метри, а за фактичне тепло. Так, якби вони платили за показниками будинкового лічильника. До слова, з установлених цьогоріч 3900 теплових лічильників, 1400 уже поставлено на облік. Утім, вже до кінця року 93% сімей зможуть розрахуватися за показниками приладів. Для розрахунку отоплення по тим домам, де ще поки не встановлені або не прийняті на комерційний учет прибори учету, буде розрахована по проєктній мощності дому з обов'язковим учетом количество дней, сколько подавался теплоноситель, и с обязательным учетом температуры окружающей среды. Учитывая, что октябрь достаточно теплый месяц, киевляне получат счета за отопление с суммой к оплате
максимально близкой к тем домам, где приборы учета установлены. Еще 4-5 дней на обрахунки и выпуск квитанции нам знадобиться. В связи с этим квитанцию за жовтень за оплату мы выдаем с деяким запізненням. Але в той же час мы продолжаем термин пільгової сплати. Протягом року у столиці відремонтували 570 міжквартальних проїздів і прибудинкових територій. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко під час виїзної наради на Контрактовій площі. Там вже повністю замінили дорожне покриття, нанесли нову розмітку та пішохідні переходи. Загалом на проведення ремонту столичних доріг цьогоріч з міського бюджету виділили понад 1 мільярд гривень. Аби й надалі оновлювати інфраструктуру міста та будувати нові об'єкти, наступного року фінансування галузі планують збільшити ще на третину. Крім того, міський голова зазначив, нове асфальтобетонне покриття значно якісніше і прослужить місту без додаткового ремонту щонайменше 5 років. Наша ключевая задача сделать так, чтобы киевляне, гости столицы максимально комфортно передвигались с одной точки города в другую по нормальным дорогам, которые отвечают хорошим современным стандартам. Все планы, которые мы ставили в этом году, киевляне могут оценить, и Святошинский мостовой переезд, и площадь Победы, и бульвар Шевченка, и Контрактовая площадь. Была складена программа на 3 и на 5 років. Это ремонт таких развязок, как Шулявский шляхопровід, как шляхопровід на Одеській площі, ремонт мосту Патону, мосту метро і Московського мосту. Це обов'язково продовження таких потужних магістралей, як проспект Перемоги, проспект Лужкова, Броварський проспект. В умовах снігопадів та ожеледиці столичні і обласні комунальні і дорожні служби працюватимуть разом. Узгоджений план дій у разі сильних опадів обговорили на спільній нараді. Зокрема, під час снігопаду обмежать в'їзд великогабаритного транспорту. Через це на 8 блокпостах організують пункти обігріву для водіїв. Крім того, усі вантажівки фільтруватимуть, до міста пропускатимуть лише машини з продуктами харчування та іншими терміновими вантажами. За словами заступника голови КМДА Петра Пантелеєва, вже найближчим часом аварійні та дорожні служби проведуть спільне тренування, аби на практиці перевірити вміння вчасно реагувати на позаштатні ситуації. Загалом у столиці до початку зими вже підготували понад 300 одиниць спецтехніки. Ми підготовлюємося к зимньому сезону, закуплено 67 единиц новой снегоуборочной техники. Около 300 единиц техники подготовлено к зимнему периоду, которые будут принимать участие в случае осадков, в случае выпадания снега. Закуплено 40 тысяч тонн соли. Сьогодні, у День пам'яті Нестора Літописця, у нашій країні відзначають і День української мови та писемності. І вже в 15-те з нагоди свята у Києві писали радіодиктант Національної єдності. Саме так відсвяткувати цей день вирішили не лише організатори ювілейного радіодиктанту, а й учні столичних шкіл, політики та українські зірки. Переможців радіодиктанту вперше нагородять спеціальними авторськими призами. Ви знаєте, головне сьогоднішньої акції – це не написати без помилок. А головне сьогодні взяти участь у такій акції, згадати про те, що сьогодні День української писемності та мови. І мова – це те, що об'єднує нас, українців, це те, що формує нашу націю. І як сказала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту. Перше, спочатку в них відбирає мову. І тому, звичайно, сьогодні нам надзвичайно важливо говорити українською мовою, правильно писати, читати українські книжки. Одразу після випуску СТН в ефірі телеканалу «Київ» зустрічаєте Тетяну Кругову та програму «У центрі уваги». Вітаю, Тетяна, тобі слово. Вітаю тебе, Марія. Найближчу годину ми поговоримо про лібералізацію візового режиму з Європейським Союзом. Як відомо, народні обранці провалили голосування за відповідні законопроекти у парламенті. Але остання надія залишається на завтра, і ми дуже сподіваємося, що народні депутати таки виправляться. А якщо говорити про позитив, то українські прикордонники, на відміну від депутатів, таки виконали свій план дій щодо лібералізації візового режиму з ЄС. Отож, що саме вони зробили, нам розкаже Олег Слободян, помічник голови Державної прикордонної служби України. Я нагадую, наш телефон 223-09-71. Якщо маєте питання, телефонуйте, ставте їх. Ми чекаємо на ваші дзвінки.
Дякую, Тетяно. На цьому наш випуск завершується. Більше цікавих та актуальних новин вже за 2 години. А поки що зустрічайте Євгенію Золотоверху, яка розкаже про останні події зі спортивного світу. В ефірі «Спорт» моє вітання. У завершальному матчі 14-го туру Чемпіонату України з футболу київське «Динамо» здобуло важку перемогу над «Сталлю». Гості на Олімпійському продемонстрували зразок організації гри у захисті. Перший момент підопічні Реброва створили всередині другого тайму після удару здалеку рибалки. Футболісти, що вийшли на заміну в господарів Теодорчик, Бояльський і Гусів, посилили гру в атаці. А під завісу матчу з'явилися і результативні атаки. Автором дубля став Ярмоленко. Після фінального свистка Сергій Ребров назвав цей поєдинок вкрай важким і пояснив, чому в Україні і в Англії «Динамо» грає по-різному. Там своя тактика. Вообще в премьер-лиге такие суммы фигурируют за футболистов, что можно купить любого игрока. Я рад, что с Челси вышло 7 украинцев, и дальше будет сегодня то же самое было достаточно, и дальше будет. Наверное, это для нас важно, постепенно идти вперед. И та же игра с Челси, я думаю, очень сильно помогла самим футболистам в плане психологии. Сейчас они 100% понимают, что ничего страшного нет. Ну, так, конечно, очень просто сидеть и говорить, Челси никакое, Челси там проиграла много игр, почему футболисты не атаковали. Но когда они выходят на поле на полном Стэмфорд-Бридж, то так, там не так просто все происходит. Особенно, когда Челси, раненый зверь, который пытается в каждом единоборстве вырвать мяч, прессингует. Мы здесь, к сожалению, в чемпионате Украины не сталкиваемся с такими играми. Наверное, в этом проблема. Після цього туру на горі турнірної таблиці триває двовладдя «Динамо» і «Шахтаря». Учасники чемпіонату пройшли нині рівно половину турнірної дистанції, зігравши по 13 матчів. 12-й тур, який перенесли через вибори, відбудеться 5 грудня, а на найближчі майже 2 тижні чемпіонат бере паузу в зв'язку з матчами збірної у плей-офф «Євро-2016». Чемпіон світу з боксу за версією WBO на півлегкій вазі Василь Ломаченко втретє захистив свій титул. У Лас-Вегасі він нокаутував мексиканця Ромуло Коасічу у 10-му раунді. Ломаченко домінував у ринзі в кожному з раундів, продемонструвавши відмінну роботу ніг, швидкість і різноманітність атак. Тотальну перевагу українця підтверджує статистика бою. Ломаченко завдав 47% влучних ударів, а його суперник майже вчетверо менше. Це 5-та перемога українця в 6 матчах на профі-ринзі. Його гонорар за переможний бій становив 750 тисяч доларів. Наразі це все. До зустрічі.